Новинка від «Укрзалізниці». З Києва до Івано-Франківська і навпаки відтепер курсує справжній трансформер. Саме так називають новий швидкісний потяг номер 149. Ним зі столиці до обласного центру можна дістатися за 8,5 годин. Та це ще не все. Він має 8 сучасних вагонів з багатьма принадами. Пасажири у захваті. Хоча й ціна на квиток дорожча на 200 гривень і місця в купе поменшало. Перший раз в житті таке. Я-то думав. Обычный поезд? Нет. Потрясающее обслуживание. Доставка пиццы прямо в купе. Когда мы брали билеты, нам сказали, что сколько, то, правда, сын сказал, то что так дорого? Ну, она ничего не сказала, что новый поезд. Мы довольны, хоть дорожче, але нормально. Там дуже багато різних поличок. Ну, це для того, щоб просто помістити багато речей всередину, так зрозумів. Насправді купа набагато менше, ніж в стандартних поїздах. Самі вагони вітчизняного виробництва, виготовлені на Крюківському заводі. В кожному купе є освітлення, розетки та інші принади. А головне – це сидячі місця, які з легкістю перетворюються на лежачі. Саме через це потяг і називають трансформером. Бачите, воно дуже легко складається. Зусиль великих не потребується, то дуже хорошо. І 6 сидячих. Це якщо він йде другим класом. Якщо першим класом, то виходить 4 сидячих тільки. То трошки білет дорожчий, якщо 4 місця продається в купе сидячих. Також у вагонах є вакуумні туалети, електронні таблиці і побутова техніка. А ще можна ввести не лише свій багаж, але й навіть автомобіль. Для цього тут є спеціальний вагон-машиновоз. Залізничники кажуть, що новий потяг зручний не лише для пасажирів, але й для провідників. Я думаю, що це новинка і для «Укрзалізниці», і для пасажирів, тим більше для працівників залізничного транспорту. По-перше, що комфортніше буде їхати в такому вагоні, приємно, що для поїзних бригад, що для пасажирів. І, ну, по часу, що швидше просто приходити буде поїзд. В «Укрзалізниці» повідомили, що за тиждень до Івано-Франківська курсуватиме ще один такий потяг. До речі, щодо інших міст України, то залізничники планують в наступному році закупити ще 500 таких вагонів. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402. Національні віночки, щедрівки, танці та святкові смаколики. Волонтери та бійці АТО провели на вокзалі Дніпра незвичний флешмоб. Так привітали всіх гостей міста зі щедрим вечором. Організатори розповідають, все почалося з різдвяного балу для бійців АТО та волонтерів. Тоді близько 200 учасників проєкту з задоволенням вчили віденський вальс, полонез та кружляли у танці. Після балу вирішили не зупинятися. Вони вже об'єднілися, скажімо так, неформально, під таким позивним «Танцювальна сотня» і провели флешмоб танцевальний перед самим Новим годом возле обладміністрації. І от зараз таке, опять же, логічне продовження нашого рождественського балу, воно воплотилось в вечір, на якому будуть звучати щедрівки і колядки. На залізничному вокзалі Дніпра зібралось кілька десятків волонтерів та бійців АТО з дітьми. Жінки та дівчата в українському вбранні співали «Щедрик», «Добрий вечір тобі» та гімн України. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, сина, син Божий, народився. Учасники флешмобу зізнаються, хочеться нарешті відійти від радянських новорічних традицій. Демонстрації, застілля перед телевізором. Потрібно, кажуть, відзначати свято з душею, водночас відроджувати українські традиції. Потрібно для того, щоб щедрівки йшли в люди, щоб вони відродилися, щоб пам'ятали мене. Наприклад, я просто виросла, я носила кутю, я щедрувала, колядувала з дитинства, а хтось цього не знає. І дуже шкода. Флешмоб пройшов у кімнаті відпочинку для бійців АТО на залізничному вокзалі Дніпра. Разом з учасниками акції співали щедрівки бійці АТО та звичайні гості Дніпра. Ось дві дівчини – цілковиті тески, адже обидві Олени та ще й з однаковими прізвищами – Лагода. Кажуть, їдуть відпочивати до Одеси, а тут такий приємний сюрприз. Дуже подобається. Так, звісно, нужно.
потому что чтобы люди знакомились со своей культурой, со своими обычаями, чтобы не забывали свой народ. Да, мне тоже понравился. Я считаю, да, потому что они влияют на духовное развитие людей, это очень важно. Святковий флешмоб тривав з півгодини, після цього всі бажаючі мали можливість продовжити співати українські пісні. Об'єктив 27 канал. Шостого січня у святвечір до старенького на день народження має приїхати з Маріуполя син. Крутий бізнесмен. Але виникають нагальні справи і до дідуся їде його внук-школяр. Зустрічаються двоє рідних по крові, але різних за духом людей. Старий, який пройшов німецькі та сталінські табори, і юнак, якому чужа мова та звичаї діда. Нічна хурделиця замітає снігами хату, обриває дроти, під музику вітру їхня бесіда переростає у сльозу, у крик душі. А вранці ви самі прочитаєте, чим завершиться ота різдвяна зустріч. Каже автор повісті «Співоча скеля» Олег Герман. В кожній ілюстрації я прагну передати характер героїні. Це Марічка, це вона моя і є Маріченька. Вона є героїною Настею, яка тут є. Це цей маріуполянин, який син старенького. Він, розумієте, він попав в таке перехрестя, коли його талант мистецький, технічний, був використаний іншим. Його просто, його взагалі хотіли скинути, забрати собі, переписати той бізнес і т.д. і т.п. І через те він не попав до батька, і він посилає свого сина або внука, а от оцей школярик, який їде до свого дідуся. А тут же ж в селі живе такий пігачок Богдан. Добродушна людина. Взагалі, бачите, експрес читає. Але доля його так склалася, що він трошечки шукає порятунку в тій чарці. Написав співочу скелю Олег Герман ще у 2013 році, проте презентував у 2017. Каже, все чекав, що виздоровіє його товариш. Людина, яка розробила макет цієї книжки – Олег Качало. На жаль, він не дочекався цього. Минулого року помер. Він був, розробляв макет Олег Качало. Макет цієї книжки. І я хотів, щоб він все-таки ще побачив, але хвороба забрала його. І зараз я вже їду, благословень. Це як духовне його життя. Редактор книжки Михайло Зубик розповідає, жанр співочої скелі особливий. Автор називає його не повістю, а повістиною. Все-таки це повість, а точніше новий жанр – повістина, як назвав її автор. Ну, особлива вона своєю динамікою, своїми багатьма пластами, які перетинаються, пересікаються і творять таку велику картину суспільного буття і в історичному плані, і в теперішньому дні. Одним словом, це непростий складний твір, який, в мене таке перечуття, він проситься екранізувати, і, можливо, з часом він буде екранізований. Презентація книжки відбулася у бібліотеці музею «Літературне Тернопілля». Під час дійства епізод із повістини зіграли актори Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка. А музичний гурт «Візерунок» забезпечив музичний супровід. Іранця, який прямував нелегально через кордон, затримали на Буковині. Він ховався серед овочів і планував таким чином дістатись Німеччини. Іноземця, який серед овочів нелегально пробирався в Німеччину, затримали на митному посту Чернівці. У ході перевірки вантажного автомобіля, що прямував з Туреччини через країни Євросоюзу в Україну з вантажем сільськогосподарської продукції, оглядовою групою було виявлено громадянина Ірану. Громадянин Ірану незаконним шляхом під час погрузки овочів у рефрижератор забрався туди та, сподіваючись, що прямує до Німеччини, 3 доби перебував в транспортному засобі. Відчувши відповідні погодні умови, а саме холод, чоловік зрозумів, що далі терпіти неможливо, і це, скоріш за все, йому спасло життя.
Наразі чоловіка доправлено до пункту тимчасового тримання Чернівецького прикордонного загону, де його оглянуть та нададуть необхідну медичну допомогу. На даний момент також тривають ідентифікація даної особи, здійснюється збір інформації відповідно для встановлення всіх обставин правопорушення. Уже в подальшому за рішенням суду, скоріш за все, чоловіка буде направлено на його батьківщину. Дар'я Товпіч, Чернівецький, репортер, телеканал «Чернівці». Безоплатна вторинна правова допомога з початку року стала більш доступною. Після прийняття у грудні закону про Вищу раду правосуддя отримати від держави адвоката зможуть особи, що претендують на статус внутрішньопереміщеної особи або учасника бойових дій. Ветеранам війни тепер надаватиметься допомога з будь-яких питань, а не лише соціальних. Пощастило також малозабезпеченим особам. По-перше, це особи мають таке право, у які дохід не перевищує двох прожиткових мінімум. Для працездатних осіб це 1600 гривень на сьогоднішній день, тобто якщо два прожиткових мінімум це 3200, то така людина може звернутися до нас. І по-друге, будуть враховувати середньомісячний сукупний дохід не членів сім'ї, як було раніше, а лише цієї особи. Звісно, люди пенсійного віку можуть більш звертатися до нас, тому що пенсії не дуже великі. Вторинна правова допомога надається тоді, коли справа дійшла до суду. Це не лише безкоштовний адвокат, а й правильне складання численних процесуальних документів. У Черніговій області цим займаються регіональний, 3 міських та 19 районних центрів надання БВПД. Тут розглядаються усі категорії справ. Саме до місцевого центру, про який дізнався випадково, довелося звертатися пенсіонеру Віталію Горному після того, як минулого літа його травмував тролейбус. Це відбувалося на зупинці громадського транспорту, коли я намагався зайти в тролейбус, і моя нога знаходилася на нижній підніжки тролейбусу, в цей момент двері різко закрилися. Я звільнитися ніяк не міг і впав на спину, а нога була затиснута. І це бачили люди, які були на зупинці. Тролейбус та його водій, як би дивно це не звучало, втекли з місця пригоди. А компенсувати фізичну та моральну шкоду Віталію Володимировичу довелося у суді. Після цього мною була написана заява і був призначений адвокат для надання мені правової допомоги. В районному Деснянському суді міста Чернігова була розглянута вказана справа, і за результатами розгляду був повністю задоволений мій матеріальний і моральний позов. Судовий процес у цій справі тривав 4 місяці, що з юридичної точки зору доволі довго. Як кажуть працівники центру, хоча абсолютну більшість справ складають звичайні сімейні, майнові чи трудові скарги, трапляються і такі, судова тяганина з якими може затягнутися на півроку. Найбільше звертаються люди віком від 35 до 60 років, це найбільше половина. Дуже велика кількість звертається людей від 60 років, потім від 18 до 35 років, ну і найменше це діти. За півтора роки роботи чернігівських центрів надання БВПД розглянуто більше 8 тисяч заяв, зокрема щодо оформлення субсидій чи земельного паю, перерахування пенсій, оплати лікарняного та інших соціальних проблем. Температура воды в Черном море к середине января достигла нулевой отметки, но это не испугало одесситов. На Лонжероне, одном из пляжей, оборудованном для проведения ритуала, собрались сотни горожан, чтобы отпраздновать крещение и окунуться в ледяное море. По традиции, перед началом омовения были совершены молебен и освящение воды. Это Галилейского крестися от Иоанна в Иордане, и аби исходя от воды, видя разводящиеся небеса, и дух я, как голубь, сходящий нань, и глаз бы с небесе, ты, си, сын мой возлюбленный, о нем же благоволи. Слава тебе! В
этот день пляж оборудован множеством пунктов обогрева, где можно было укрыться от мороза и выпить горячий чай. За безопасностью обряда следили спасатели. Помогали выйти из воды и убирали опасные глыбы льда. Среди купающихся можно встретить тех, кто занимается моржеванием давно, и тех, кто искупался в Зимнем море впервые. Но эмоции одинаково яркие у всех. Ощущения отличные, вообще очень хорошие. 2017 год уже пошел на радость. Так что всем здоровья, желаю, чтобы все сюда пришли. Жарко, жарко, очень жарко. Такое ощущение, как печет все. Это первый раз. Ну, долго решались, ну, только в этом году решились. Очень серьезный праздник, большой религиозный праздник. 19 января, Крещение Господне. Поэтому в этот день мы очищаем свои грехи и начинаем наш год с чистого листа. Экстрим, адреналин, эмоции, все круто, очень советую всем. Омовение дает заряд бодрости, укрепление духа и хорошее настроение, уверены одесситы. А опытные моржи добавляют и пункт о пользе для здоровья. Тем, кто не решается купаться, я могу сказать, что необходимо решиться, набраться смелости и начать это все дело. Потому что у меня отец, можно сказать, с младенческих лет. Прямо вот с рождения мы как начали. Вот я уже много-много-много лет этим занимаюсь. И скажу вам, что чувствую себя прекрасно. Прекрасно просто. В первую очередь духом заряжаешься сильно. Здоровье получается больше. Ну а так, в принципе, настроение, комфорт, все хорошо. Даже не для верующих это очень полезно. Потому что вот те плохие клетки в организме, они вот под действием холодной воды, они сразу отмирают. И вместо них... новые клетки восстанавливаются. А православные христиане добавляют, что в этот день водой смываются все недуги, и человек очищается физически и духовно. Крещение – один из главных христианских праздников, замыкающих череду рождественских. Своеобразным началом и точкой отсчета новой полосы в жизни становится крещение для некоторых одесситов. И этот день в Одессе выдался действительно подходящим для начала жизни с чистого листа, ясным и солнечным. А если верить народным приметам, такая погода предвещает засушливое и жаркое лето. У Чернівцях відбувся шостий фестиваль «Маланок», який зібрав майже 50 колективів з різних районів Чернівецької та Хмельницької областей, а також з Румунії. Це свято щорічно збирає тисячі учасників і десятки тисяч глядачів. Ось і цього разу «Маланка-фест» дивував та вражав буковинським колоритом, українським гумором та гостинністю земляків. Пісні, танці, колоритні традиційні костюми та жахаючі глядачі в персонажі пройшли вуличками маленького міста. Святкова хода стартувала з площі філармонії і пройшла центральними вулицями Чернівців. А десятки тисяч людей насолоджувались видовищем, яке з роками стає все масштабнішим. Супер! Дуже класно! Супер! Позитивні емоції. Цього дня центральними вулицями міста ходили історичні особистості, політики, казкові герої. Був тут навіть троянський кінь зі своєю командою. Ми приїхали з Горбова, о, в Герцанський район. Це троянський конь. Самодельно сделали там. По книгам, по старым книгам, что там показывали, какие войны там были, посмотрели. Так выжил. Сколько часов вы его майстрували? Весь 3 месяца. А сколько людей майструвало? Ну там была мастерская, там окна делали, столярная мастерская. И там придумали, и сделали. Колективи, які завітали до нас з Румунії, представили глядачам традиційну маланку. Українські ж колективи подарували глядачам карнавал по-буковинськи. А тому, окрім традиційної маланки, презентували і переберію.
Кисманські єроди, віслові єроди, це є вертеп кисманський. Героїв у нас перша частина дійства є класичне народження Ісуса Христа, тобто чотири королі, ну віслова королі, а потім друга така на злободенні теми, бо в принципі Маланка то є Comedy Club КВН сторічної 200-річної давності. Не забули учасники Маланка Фесту і про символ цього року. Ми команда з Горбова. По-горовинськи Погуца Кодойбань, по-українськи Гаманець з двома золотими. Ребята старалися. Це бивінь, це робота всіх оцієї команди. Всіх цих циганок, півнів і всіх. Там ще є два оленя, які теж ребята робили. І ми сподіваємося, що якщо ми виграємо, в наступному році буде ще краще. Цього року переможців Маланка Фесту визначило не конкурсне журі, як це було минулими роками, а глядачі, які мали змогу віддати свої голоси за улюблений колектив на сайті фестивалю. А отже, найбільше голосів одержали царі Єгипту – 25% від усієї кількості. Трохи менше, а саме 21% глядачів віддали команді «Троянський кінь» – село Горбово. А 14% одержала Маланка з села Горбова. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Хрещення Господнє святкували чернігівці. На річці Десна біля пляжу Золотий берег зранку йшла активна підготовка місця для купання. Як і годиться, ополонку вирізали у формі хреста. Рятувальники розгорнули намет для обігріву, встановили польову кухню, пропонуючи гарячий чай. Водолазні служби спостерігають за обстановкою. Вони в спеціальних гідрокостюмах, холодонепроникник, який захищає їх від холода, можуть в будь-який момент заскочити в цю ополонку і надати людині допомогу. Витягнути звідси. Насторожі працівники швидкої медичної допомоги. У автомобілі лікар та фельдшер при собі мають аптечку із необхідними медикаментами, що брати добре знають, бо наслідки такого купання з року в рік незмінні. Це буде переохолодження, серцево-судинні. Тут є багато протипоказів, що... але люди не завжди це використовують, не дотримуються цих протипоказів. Тож звертаються серцево-судинні захворювання, найчастіше будуть звертатися. Ближче до 12-ї години дня зібрало чимало бажаючих освятити воду і відчути на собі зцілення від фізичних і духовних недуг. Оскільки вважається, що цього дня Господь Ісус Христос прийшов на річку Йордан прийняти хрещення від Іоанна Хрестителя і тим самим освятив води на землі. Архієпископ Чернігівський та Ніжинської Української православної церкви Євстрації провів службу та благословив народ на купання. Мороз та холод не злякали нікого. Всі, хто прийшов, проявили мужність. Дочекались, поки священнослужитель занурить хрест у воду, потім сміливо заходили туди самі. Серед загартованих були і новачки, які вперше в житті занурились в крижану воду. Але ніхто не шкодував. Навпаки, учасники дійства впевнені, що ця шокова терапія додасть їм здоров'я. Ох, дуже добре. Як готувався до цього? Чи не готувався взагалі? А со вчорашнього вечора то рішив і прийшов. Перед цим обливався холодною водою чи ні? Холодний душ приймаю, так. Не боїшся, що захворієш? Ні, це ж все на здоров'я. Які відчуття взагалі після того, як ви виходите з ополонки? Які відчуття? Відчуття якоїсь свободи, тишини якогось. Розгрузки від всього. Думаю, здоров'я може дасть все-таки. Що-то вірити повинні. Я вже 20 років цим займався. І взагалі немає болезні, нічого немає. Просто допомагає взагалі. Ну, як... Це цілюща вода, насправді. Цілюща, так. Да. Попробуйте. Окре! Окре!
Серед пересічних мешканців були і представники влади області. Вони теж показали приклад мужності і пірнали в ополонку, аби отримати Боже благословення, зцілення та очиститись від усього поганого. Ободряюче, вода хороша, хороше знамення. Я хочу пожелати здоров'я всій нашій Чернігівській області, всім жителям Чернігівської області. Пускай сьогоднішній праздник дає нам мир, здоров'я і благополуччя. В тому році я теж пірнала, і мені дуже подобається відчуття після того. Але зараз треба носки швидко одягати. І всім бажаю здоров'я, і треба пірнати сюди, тому що наша священна десна і священна вода в цей день. Я не перший раз вже окунаюсь. Це вже, скажімо, традиційно, вже років 6, як я пірнаю в ополонку. Всім вітаю зі святом, з водохрещею, бажаю всім здоров'я і Божої підтримки. А Божу підтримку можна отримати тут в ополонці. Тому всіх запрошую, будь ласка. Нічого страшного в цьому нема. Перший раз я також боявся, але зараз вже чекаю цього дня, як кажуть, бо без нього вже не можна. Архієпископ Чернігівський та Ніжинський Євстрацій сам ніколи в крижану воду не заходив і наважає це обов'язковим. Та немає нічого проти бажання інших. Така є традиція. Вона не є всюди і не приписана церквою, це більше як народна традиція, але церква цього не заперечує, і якщо люди бажають, то дякувати Богові, що і занурюються в води, незважаючи на такий морозний день, для того, щоб отримати Боже благословення. Але найголовніше пам'ятати, що святість не в воді, а святість від благодаті Святого Духа і від очищення і освячення цією благодаттю, а приймає святість людина та, яка очищується від гріхів. Очистившись від гріхів, люди йшли додому, аби напоїти своїх рідних святою хрещенською водичкою. Я вважаю, що наш рівень життя не дозволяє повышать вот этот возраст. Отрицательно. Почему? Ну, потому что женщина все равно вырабатывается больше, чем мужчина. И ее трудоспособность после 60, я думаю, не такая, как мужчина. Женщина работает две смены на работе и пришла дома, отработала. У нас не тот уровень жизни, чтобы поднимать пенсионный возраст. А вот уравнять женщин с мужчинами, по вашему мнению, это справедливо? Нет, это не справедливо точно. На мою думку, підвищення пенсійного віку в Україні є з одного боку ніби необхідним, тому що ми бачимо таке ж саме ситуацію в інших країнах, але з іншого боку, наразі ситуація в Україні сприяє тому, щоб підвищувати людям вік, тому що люди і так не мають здоров'я працювати до такого глибокого віку. Пенсію? В такому віці, якщо збільшують, то вони не доживуть до пенсії. Я піду 60 на пенсію, так як громадянин другої держави, не України. А я піду на 60, тому я би думав, справедливо було, щоб українці йшли теж не пізніше. Чоловік живе, працює всю життя. Работать. У нього є право на відпочинок по конституції. Коли він буде віддихати? 65? 55, 57. И где сейчас работать? Хочется работать радостно и весело, а сейчас в таком возрасте уже начинает все болеть. И хочется нормально жить и радоваться, не знаю. Взагалі нічого позитивного я не бачу в цьому, тому що людина живе, працює, і я думаю про те, що завжди треба це треба поощряти, це треба якось підтримати людей. Ну, не знаю, вважаю, що багато хто з пенсіонерів просто не може не дожити до цього віку, зважаючи на соціальний стан теперішній. Ну, не знаю, будемо бачити, звідтися до цього не дуже позитивно. Для наших людей це неприємливо, я вважаю. З нашим соціальним достатком, здоров'ям і прочим. Витяжка вище, мені здоров'я не вистачить до такого дожити. Женщини наші не витримають для такого. 63 роки – це не такий вік, що ми вже скоро не будемо доживати до пенсійного віку. Це дуже. Людина, якщо має спроможність, вона буде працювати. Хоч 63, хоч 68, до 70 років буде працювати, якщо буде здоров'я. Некоторі не доживають до цього возрасту, тому що значить 60 років і 65. Ого, то ще скільки треба. Не доживають люди до цього. З нашої пенсії, такі, як пенсії, отримують, ще й повищають возраст, що совість мали. Багато людей не доживають просто. Тим более роботи мало людям. Сокращаються різні підприємства, знайти роботу трудно.